Так, і я представляю, що до нашої студії завітав Євген Погорєлов, автор дитячих казок, та Аліса Грабко, художниця. Доброго ранку вам. Доброго. Євгене, знаєте, перше питання, яке хочеться вам задати, от тільки що була новина про такі от аудіювання. Я знаю, що ваші книги записуються. Наскільки якість аудіювання самої дикції і запису тексту впливає на його сприйняття? І от що робити, от наскільки це було правильно давати ось такий поганий запис дітям на ЗНО? Ну, сам запис я прокоментувати не можу, тому що не чую його, да? Але ну, питання таке риторичне, наскільки погано давати ну, поганої якості. Звичайно, погано. Коли ми не чуємо розмову, ми абсолютно не розуміємо, про що вона йдеться. От, і тому я думаю, що ну, в якості ЗНО то має бути дуже високий рівень запису. Ми, коли писали свої аудіокнижки англійською мовою, ми саме задля того брали носія мови, щоб вже не було претензій до акценту, до вимови, до якоїсь... Ми обрали, мабуть, одного з 20 носіїв мови, записали це в професійній студії, і коли ми порівняли якість, наприклад, аудіокніг, які представлені на інших площадках на продажу, то ми сподівалися, що це буде не набагато гірше, ну тому що рівень України і все таке. Але коли ми отримали продукт на 2-3 голови вищий, то ми такі, о, ну це круто. Тому, ну, не мені судити, я не можу сказати, але я думаю, що наш запис дуже високої якості. І ось на минулому тижні ми мали закордонну зустріч з партнерами, які зараз будуть продавати наші книжки на, по всьому світу. І вони, ну, оцінили якість запису. Тому я думаю, що це показник. І це має бути так. Це має бути для дітей тільки дуже високого рівня все. І якість запису, і якість друку, і якість матеріалу, ну будь-який матеріал має бути дуже високої якості для дітей. Наскільки я знаю, взагалі для своїх книжок, для аудіозапису, навіть і от для читання от книжок обираєте чомусь одну дівчину, так? Це якось впливає на сприйняття дітей, чи так склалося? Ну, по-перше, це різні дівчата, да? Ага, хто читає, да, і хто записує носії мови, англійський варіант, а читаємо ми і українською, і російською, і це, ну, дівчина з України. І, да, я думаю, що це впливає, тому що, ну, мені б хотілося, ну, голоси різні, да, і ми якось такі невеличкі фокус-групи проводили, тобто, на які голоси діти краще, ну, сприймають, а які голоси краще. І, ну, і вона перемогла. І тому я кажу, що наша Маша краще за всіх читає казки. Ну, вітаємо Машу з тим, що вона перемогла все ж у цьому. Ну, будемо сподіватися, що ці проблеми все ж розберуться, і, може, щось там будуть в департаменті вирішувати. Ну, от, напевне, мали б підійти теж так, як і ви, все ж вирішити от дати голоси, послухати на випробувальному там пробному ЗНО, да, але так. Ось так. Ну, а сьогодні ми вас зустрічаємо трошки з іншим проєктом, так? У вас вийшла нова казка, нова історія, і була зустріч із дітками стосовно сторітелінгу. Що це таке сторітелінг? Нащо дітям? Бо зараз, я так розумію, от діти на канікулах, їм варто вже дізнаватися щось нове, відключатися від планшетів, телефонів, і от сторітелінг, наскільки я читала, це якийсь новий такий вид зайнятості для дітей, який їх зацікавлює, і от вам слово, давайте розказуйте, тому що ви такий от, напевне, перший у нас в Миколаєві, хто це впроваджує. Ну, по-перше, казка, вона не нова, ми її вперше читали для дітей публічно. Тобто так вже, ну, багато дітей мали можливість її почитати вдома, або батьки могли почитати, або там десь ще вони могли почитати. Але публічно для дітей, так, на таких читаннях, як ми проводимо, ми вперше її читали, це правда. От, а сторітелінг ми... таку штуку вирішили поєднати разом з читанням. Це вміння розказувати історії. І я вже колись казав, що, на мою думку, дуже не вистачає цього навичку для дорослих і для дітей. Просто з дітьми ми ще можемо щось зробити, а дорослі вже дуже, знаєте, такі пихаті для того, щоб, ну, сказати чесно, що да, я не вмію цікаво розповідати. От, і ми саме цьому і хочемо навчити дітей цікаво розповідати історії. От у неділю був захід, де ми такі ази давали, тобто, ну, дуже-дуже базу. Ми розповідали дітям, що в кожній історії там має бути герой, антигерой, має бути конфлікт, тому що саме конфлікт, він надає цікавості історії, має бути якась там причина, суть конфлікту, має бути, що історія – це завжди про одну подію, там може бути декілька якихось міні-подій, але, в принципі, про одну подію ми не можемо розказати про все, тому що слухач наш, він просто загубить фокус. Ну, на мою думку, що такі заходи, вони, ну, допоможуть дітям якось
цікавіше розповідати історії, і це буде важливо, тому що в світі дуже багато інформації, її треба давати швидко, конкретно і цікаво, іначе вона просто загубиться. І більше того, я так трохи представлю ще одного гостя нашого. Ми запросили на цю подію ілюстратора, ну, казки, яку читали, для того, щоб це Аліса Грабко, щоб вона розповіла дітям про те, як важливо додати ілюстрацію до будь-якої історії, як вона доповнює цю історію, як вона, ну, майже невід'ємна частина, і про те, з чого вона має складатися, щоб вона була, ну, щоб вона про щось говорила. Так, ну, Аліса, тепер вам слово. Як же додати ілюстрацію, щоб історія заговорила? Ну, вообще иллюстрация – это, наверное, особый вид сейчас в литературе, потому что дети читают, в принципе, не очень много, и они читают то, что им интересно, во-первых, видеть, а потом уже читать, ну, по крайней мере, сейчас. Так как я работаю педагогом в школе, преподаю изобразительное искусство, и для меня это как бы насущный вопрос, потому что мы очень много говорим с детьми о важности рисунков именно в книге, и у меня возникла такая возможность самой попробовать, что же на самом деле это такое. И мы общались вот в воскресенье с детками, показывала я им свои работы и рассказывала им, почему важно понять автора, во-первых, когда ты иллюстрируешь книгу, а потом уже показывать себя и свое я. Но на самом деле это, если ты сошелся с автором характерами, пониманиями, то это не так уж и сложно. И остаться самим собой и при этом угодить человеку, который на самом деле ты это написал и придумал, это не так уж и сложно. Но, конечно, важна коммуникация. То есть иллюстратор включает в себя много разных характеристик, и кроме того, что должен хорошо рисовать, ты еще и должен уметь общаться с другими людьми. И, в принципе, это мероприятие, как по мне, прошло отлично. Мы зажгли желание в детях рисовать для своих же книжек. Это, наверное, вообще в принципе мечта любого иллюстратора – рисовать для себя самого, самому что-то написать, нарисовать. Возможно, у меня тоже когда-нибудь это будет, но пока мы работали в тандеме, может быть, что-то у нас будет еще какие-то общие проекты. Дети уже готовы написать, и, возможно, они уже дома пишут, мы им дали задание. Так же самое они уже и рисуют для своих картин. Мы говорили о важности правильно подать иллюстрацию в современном, как бы, контексте, не просто академизм, а интересность. И, конечно же, не просто персонаж, общий план, раскрытие самой идеи книги в иллюстрации. И зараз хочется більш детально поговорити, як привити ось це вміння розказувати казки, от такі, от створювати свої ідеї, свої історії дітям. От як це привити і відштовхнути їх від тих планшетів? Ну, насправді планшет не є загроза, да? Планшет – це джерело інформації, дуже, ну, дуже… Ну, дивлячись, скільки давати, бо діти часто… Да, просто треба дати дитині напрямок, треба дати курс, що робити з цим планшетом, да? Тобто, ну, Ютуб – це не лише кліпи, да? Ютуб – це дуже багато, ну, освітніх програм, дуже багато корисних інтерв'ю, які, ну, просто тренують мозок, які дуже корисні для дитини. І сторітейлінг – це так само, на нашу думку, корисно. Тому що, окрім того, що дитина навчиться щось розповідати цікаво, тому що цікаве в неї вже є, да? Тобто наше життя, воно дуже цікаве, ми просто не завжди вміємо це розповідати. Якщо дитина цьому навчиться, то це класний навичок, вона зможе це використовувати в майбутньому, як я вже казав, і головне, що вона, ну, тренує свій мозок. Я нещодавно там слухав доклад спеціаліста з неврології, вона каже, що чим більше ми робимо, чим більше ми функціонально робимо, тим краще нашому мозку. Це така зарядка. І це треба робити, це не лише теорія. І сторітелінг – це такий маленький крючок до того, тому що мозок і, в принципі, свідомість, вона стає більш гнучкою, і ми можемо краще підбирати там метафори, краще просто оперувати якимось там термінологією, ми поширюємо свій словниковий запас, і, ну, це дуже корисно. Тобто, як саме проявити дитину, це вже, ну, думаю, що на батьках більше, да? Тобто, ми можемо сказати: слухай, що ти дивишся? А я знаю класну програму, вона там про
Джоел, ну, наприклад, да? І дитина 100% зацікавиться, тому що дитина цікавиться всім. Просто треба підказати, чим саме цікавитись. Не пускати на самотек і казати, слухай, ну ти маєш Ютуб, шукаєш щось, розвивайся там, живи своїм життям, дитя. Ні, треба сказати, що саме, підказати, що саме робити. Треба вести на сторітелінг, треба відвести на музику, треба відвести на футбол, да, для того, щоб дитина мала досвід всього, для того, щоб вона не потім там локті не кусала і не казала, що так класно було, що мої однолітки і так далі. Тобто, ну, ми це даємо, ми навіть там в рамках читання, навіть в рамках сторітелінга, ми ж розбираємо англійські вислови і там це і приказки якісь, і так далі, які ми використовуємо в казках, і вони використовуються як в українській мові, так і в англійській мові. І це дітям дуже класно, тому що вони розуміють, що ну, той самий там прислів або ще щось так само використовують діти з інших країн. І це такий сталий вираз. Їм цікаво це запам'ятати для того, щоб в майбутнього проще якось це, ну, і або простіше зрозуміти, да? І ну, не люту, як то кажуть. Слухайте, ну тепер хочеться ну, запитати, от по яким принципам от, розказувати історію, так, от створювати свою історію, що має бути, от по сходинкам розкажіть, щоб і запам'ятали і глядачі, і собі я десь теж запишу, можливо, теж складу свою історію. Ну, я дуже боюсь, що ми не встигнемо так просто розказати. Ми то, що давали там за годинку десь, це ми казали, що це ну, дуже такі ази, дуже база. Тобто для того просто, щоб діти не випустили там 3-4 кити, да, на яких стоїть історія, щоб вони просто про них не забули. Але це таке, я в принципі до правил ставлюся як до ну, чогось такого дуже хиткого. Але це речі, які треба знати для того, щоб в майбутнього, якщо хочеш, можна порушувати. Uh-huh. От, і ну, ми не встигнемо це розказати. Ми, хоча б покроково, я вже сказав, щоб... да, що в будь-якій цікавій історії має бути герой, тому що він є герой історії. Має бути антигерой, або хоча б конфлікт. Да? Як я казав дітям, що антигерой це може бути не персона, це може бути там просто якісь обставини життєві, це може бути там сили природи, це може бути стихія, це може бути навіть він сам. Тобто він веде, ну, протягом історії він веде там бій з самим собою, або для того, щоб стати кращим, ніж вчора. І це взагалі, ну, на мій погляд, самий там благородний бій, який можна вести. От, і має бути причина конфлікту, да? Тому що слухач чи той, кому ми розповідаємо історію, він має зрозуміти, чому саме герой так себе поводиться, для чого він пішов на той шлях, да? Або для чого він це робить. І має бути ну, якась причина для того, щоб ми зрозуміли, якщо антигерой – це персона, да? Чому він такий, чому він таким став. Це завжди цікаво, це завжди привертає увагу. Я казав, що історія – це завжди про одну подію, про одну, ну, таку масштабну може, але подію про одну. І чим... Тобто декілька не можна, тільки одну. Ні, не можна, тому що ми фокус втратимо людини, яка нас слухає. Я казав про те, що ну, дуже важливо, наприклад, підбирати вирази. Да? І це в майбутньому знадобиться, тому що одну і ту саму історію ми можемо почати з якоїсь банальної фразочки, да, яка вже не... акцентує увагу. Тобто мозок нашого, ну, людина, яка слухає, він просто не зачепиться за це. А можемо сказати, що у нас був приклад, коли там дитина розказувала про те, як вона прокинулась зранку, як вона там прийшла, як вона пішла там чистити зуби, да, і як до неї в кімнату зайшли батьки та запросили на сніданок. І це було, ну, так трошки спокійно, повільно, тобто якщо ти не маєш величезного бажання про це дізнатися, про саме цю дитину, ти не будеш це слухати. А ми там перефразували це, і це було так приблизно, що вони вірвалися до кімнати і заставили це з'їсти. Ну, тобто, співбесідник у цієї дитини – це його одноліток, або ну, дівчина-одноліток, і їй вже цікаво. Хто ж вірвався? Що заставив з'їсти? І що трапилось далі? Він нібито в порядку. Тобто треба шукати свою інтригу, так, там, звичайно, давати. Завжди має бути інтрига. І це ще одне таке ну, невеличке правило, яке ми дали дітям, коли відправили їх писати власні історії. Сказали, що давайте ставте питання. Тобто не давайте відповіді. Людині не цікаво дізнатися, що це червоний колір. І цікаво подумати, який колір це може бути. І чому там я віддаю перевагу казкам, да, там, де багато літер, аніж мультфільмам. Да, тому що
мультфільм – це готова модель, казки дозволяють дитині подумати. І будь-якої людині приємніше подумати про те, як то може бути. Побудувати свій будинок, побудувати свою історію, побудувати зовнішність персонажів самостійно. А потім десь підкріпити це малюнком, ілюстрацію – це класно і це має бути. Але це не готова модель. І завдяки цьому працює мозок, завдяки цьому дитина розвивається. Хати, ну круто, дякую вам. Я сподіваюся, наші глядачі запам'ятали все, будуть складати свої історії до того, що вони будуть у нас винагороджуватись. Так, ми пропонуємо конкурс сьогодні з нашими гостями, що той, хто напише найцікавішу історію, у нас сьогодні в журі, ну буде в журі Євген Погорєлов, надсилайте нам на нашу сторінку. І от, Аліса, трошки представте коротко, що отримують в подарунок ті, хто напише найкращу історію. Ну, во-первых, это будут открыточки с иллюстрациями, которые напечатаны в книжечке. 4 прекрасных, надеюсь, иллюстрации. И в дополнение несколько моих авторских открыточек, которые тоже получат учасники конкурса, победители. Я думаю, є переваги, є для чого писати казки, тож давайте придумайте таке найцікавіше, надсилайте на нашу сторінку, досить скоро з'явиться цей конкурс, буде запис, пишіть у коменти під цей запис, ми передамо їх Євгену, Євген буде вже оцінювати. Давайте одразу якісь там мікроправила, да, що це там, наприклад, дуже коротка історія на там 5-6 речей. Ось 5-6 речень, так. Історія, я теж навіть напишу, бо я теж хочу поборотися за листівки. Дякую вам, що завітали. Дійсно класна тема була сьогодні, сторітелінг. Я думаю, варто розвивати і в дітях, і дорослим теж до нього долучатися. Я нагадую, сьогодні до нас завітав Євген Погорєлов, автор дитячих казок, та Аліса Грабко, художниця. Дякую вам.